Вільно розмовляти англійською кропивницьких шестикласників вчили викладачі Міжнародного освітньо-методичного центру «Пірсон». Демонстраційний урок на базі 34-ї школи провела старший методист цього центру Олена Міходуй. Під час уроку використовували комунікативний підхід у викладанні, а також різні вправи для розвитку навичок говоріння, що пропонуються сучасними аутентичними підручниками. На заняття прийшли вчителі англійської мови з міських шкіл, аби потім використати розробки на власних уроках. Всі знаємо, що в 11 класі учні складають ЗНО. Це український іспит, який на 100% складається з автентики, тобто це 100% британські матеріали. І правильно підходити до навчання англійської мови 6-го з 5-го класу – це дуже важливо. І мені дуже приємно, що вчителі розуміють це, вони користуються автентичними ресурсами. І це найсучасніша англійська мова, найсучасніші методи. Саме цим ми сьогодні будемо займатися на уроці. Автентичні підручники, такі як пропонують, наприклад, Pearson і інші міжнародні видавництва, вони сприяють саме підвищенню комунікативної компетентності учнів, їх розвивають критичне мислення та підвищують мотивацію, оскільки вони цікаві, різнопланові і включають в себе різноманітні форми та прийоми роботи.